Мої шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у ці пори обрав саме Поділля-Центр. На часі тема, і нині ми говоримо про здоров'я. На Україну, як і щороку, насувається епідемія вірусних інфекцій та грипу. Що варто пам'ятати кожному, аби перехворіти з меншою шкодою для свого здоров'я або ж уникнути хвороби? Про це все сьогодні говоримо із фахівцями, людьми, які щоденно в своїй роботі зіштовхуються з тим, як правильно, які знають, як правильно побороти ту недугу. І добре знають, що необхідно зробити, аби не захворіти. Знайомтеся. Сьогодні до нас завітала Вікторія Романівна Леньга, завідувач інфекційного буксованого відділення для дітей Хмельницької міської інфекційної лікарні, та її колега Валентина Олексійовна Кузьміна, завідувач відділення для лікування дорослих хворих із інфекційними ураженнями нервової системи та ГРЗ. Доброго здоров'я, шановні гості. І насамперед, якщо говорити про ті сезонні підвищення захворюваності на різноманітні вірусні інфекції, ГРВІ, ГРЗ, грип, що маємо нині і чого варто чекати найближчим часом? На даний час ми маємо підвищення рівня захворюваності на гострореспіраторні вірусні інфекції серед дитячого населення в основному і серед дорослих також. А очікуємо, як завжди, на епідемію грипу, яка за різними прогнозами може початися в грудні, може початися в січні, і, як правило, вона в нас триває 2-3 місяці до початку весни. Чи має вона якийсь, можливо, циклічний характер? І скільки хвиль зазвичай ми спостерігаємо того грипу в нашій країні, на нашій території? Останнім часом епідемія грипу поводить себе трохи інше, ніж було до 2009 року, коли з'явився пандемічний грип H1N1. Якщо раніше ми розраховували, що зазвичай було біля 3 тижнів епідемія грипу тривала, і вона була однохвильова, то з 2009 року ми спостерігаємо зазвичай 2 хвилі грипу. І бачимо, що є учасниками цього процесу і грип А, і грип типу В, і інші сезонні грипи, тому інші респіраторні інфекції, тому поводить себе зараз грип і по-іншому. Це з нашого досвіду вже під час спостереження. Грип – це от гостре інфекційне захворювання дихальних шляхів, яке викликається вірусом. Чи правильно розділяти вірусні інфекції, грип, чи ні? Чи треба, незалежно від того, чи це ГРВІ, чи це безпосередньо грип, готуватися до того, аби уникнути хвороби однаково? Гострореспіраторні вірусні інфекції і грип, фактично, це можна сказати одне і те саме, тому що грип теж відноситься до гострих респіраторних вірусних інфекцій. Але ми їх вирізняємо серед інших гострих респіраторних вірусних інфекцій через те, що, скажімо так, хворіють більше і дорослі, хворіють і діти, тобто більша йде хвиля захворюваності. Також він відрізняється тим, що протікає важче і може давати ускладнення, і можуть бути навіть летальні випадки. А ще така увага йому приділяється через те, що фактично ми можемо провести щеплення і уберегтись від даної хвороби. В який період і кому варто в першу чергу робити щеплення? Чи не пізно ще робити зараз щеплення? Чи це треба зробити щонайменше місяць тому? Зазвичай імунітет після щеплення виробляється через 2 тижні і пізніше, до 6 тижнів. Зараз самий час робити щеплення. В всьому світі проводиться в північній півкулі, проводиться щеплення, починаючи з жовтня місяця, жовтень, листопад. Тому самий час зараз проводити вакцинацію при наявності вакцини в аптечній мережі. А чи маємо ми зараз вакцину? І чи обов'язкове щеплення за кордоном? Чи воно є обов'язковим у нас? Знаєте, щеплення є обов'язковим, бажаним для груп ризику, які там визначені серед населення.
На Україні щеплення відноситься від грипу до рекомендованих. Чи є вакцини? Ну, про це нам важко сказати. Це питання не нашої компетенції. Чи завезені вони вже на Україну, чи зареєстровані? Ну, я думаю, що, напевно, як завжди, це відбувається і їх знайти можна. Вакцини, перепрошую, зараз зареєстровано 2 вакцини. Чи вони будуть в аптечному режимі? Надіємося на те, що вони будуть. Справа в тому, що в попередньому епідсезоні було зареєстровано 9 вакцин, але в аптечному режимі було можливо було знайти тільки одну із вакцин. Тобто, скажіть, будь ласка, а чи є перелік професій, перелік людей, яким, ну, обов'язкова та вакцинація? Є, звичайно, так звані групи ризику, куди входять медпрацівники, які працюють, скажімо так, з хворими пацієнтами, котрі будуть звертатися за медичною допомогою. Це працівники шкіл, працівники установ, куди, скажімо так, де людно, куди звертаються люди з якимись потребами. Люди, які перебувають в школах-інтернатах, які працюють в школах-інтернатах, які працюють в будинках дитини. І пацієнти, які страждають на хронічні захворювання легень. Це хронічно обструктивне захворювання легень, бронхіальна астма, муковісцидоз, хронічні хвороби серця, метаболічні хвороби, ожиріння, цукровий діабет. Це діти до 5 років, вагітні. Тобто от такі групи ризику, яким бажано щепитись від грипу. Дуже часто ми бачимо ситуацію, що батьки кажуть, ні, ми не будемо щепити своїх дітей, це не потрібно, там різні застереження. Як часто саме через небажання, незнання батьків, а потім маємо ситуацію, коли дитина в тяжкій формі переносить це захворювання? Ну, скажімо так, вакцинація – це головний інструмент профілактики не тільки грипу, а й інших інфекційних хвороб, для яких розроблена вакцинопрофілактика. І до вакцинопрофілактики треба відноситись позитивно, тому що це є захист. Захист дитини від тої чи іншої хвороби. І якщо дитина часто хворіюча, якщо в неї є супутні хвороби, то тим паче треба задуматись над тим, що дитину треба оберігати від хвороб. Якщо говорити про дорослих, можна почути судження, грип, інфекція, яка постійно, і вірус, який постійно мутує, тому немає резону, ми ж не знаємо, від якого там штаму грипу чи від якого типу вірусу нам треба щепитися. Чи таке судження невірне? Це абсолютно невірне судження, тому що кожного року склад вакцини обновлюється. Для цього працюють спеціальні цілі інститути в всьому світі, інститути грипу, які вивчають, які прогнозують, що буде на слідуючий епідсезон, який склад, які будуть домінувати, які віруси грипу. І відповідно є рецепт вакцини, кожного року він обновлений. Скажіть, будь ласка, чи маємо ми можливість точно визначити отого збудника і поставити діагноз все-таки грип в нас, в нашій області? Для того, щоб скоригувати те лікування, можливо, треба там якусь особливу терапію для того чи іншого пацієнта? Ну, і хочеться сказати так, що для грипу розроблене етіологічне лікування, і на сьогоднішній день цими препаратами є інгібітори нейромінідази. До них відноситься осельтамівір, заманевір. Чи маємо ми змогу діагностувати грип? Ми маємо його змогу діагностувати і лабораторно підтвердити не тільки який тип, а який субтип викликав хворобу даного там і того чи іншого пацієнта. З 2010 року ми працюємо з центром, українським центром грипу на базі Інституту епідеміології імені Громашевського, і маємо змогу виконувати лабораторні дослідження, які дають нам змогу етіологічно підтверджувати діагноз. Який вірус грипу чекаємо цього року? Вже знаємо чи ні? Прогнозуємо. В цьому епідсезоні 2016-2017 ми очікуємо знову знайомий нам з 2009 року грип, вірус грипу
H1N1 Каліфорнія. Також новий вірус очікуємо H3N2 Гонконг. Очікуємо також Б Брізбен і Б Фукет. Тобто це вже ті віруси грипу, які входять в склад вакцин. Тобто вже з ними наші фахівці знайомі і повністю. Да, знайомі, але H3N2 – це новий вірус, він його дуже давно не було. Тому очікують, що саме від нього, можливо, будуть такі ускладнення, будуть важко пацієнти переносити, особливо особи похилого віку і діти до діти першого року життя. Ось така ситуація. Не знаємо, як себе буде поводити також H1N1, який в попередньому підсезоні себе поводив неочікувано агресивно. Ви знаєте, що за попередній підсезон в Україні померло 391 людина від грипу. І 80% з цих людей це були викликані вірусом H1N1, до якого попередні роки він щорічно участвує в підсезоні, в епідпроцесі з 2009 року, але попередні роки він себе поводив досить лагідно, за виключенням 2009 року, і ми не очікували, що він буде настільки агресивним. Чула таку думку, що люди, які в 2009-му перехворіли на цей вид вірусу, минулого року пережили його значно легше. Чи неправда? Чи якщо людина вже знайома була з тим чи іншим вірусом грипу, це не значить, що наступне захворювання, наступний зустріч організму з вірусом для нього проходитиме легше? Наша імунна система так працює, що якщо ми зустрілися з інфекційним агентом раз в житті, то у нас є імунологічна пам'ять, яка нас буде захищати на протязі всього життя. Ну, звичайно, є і люди, в яких є якісь, скажімо так, дефекти в імунній системі, які можуть переносити одну ту саму хворобу декілька разів. Таке буває. Але, як правило, імунітет після перенесеної хвороби є пожиттєвим. Друга справа, що ми говоримо про грип кожен рік тому, що вірус має таку здатність, він мутує, він змінюється. І вже навіть, скажімо, незначна зміна в геномі вірусу призводить до того, що наша імунна система його сприймає як чужорідний, як інший, і він може викликати хворобу, і, звичайно, знов наш імунітет буде працювати на те, щоб виробити захисний рівень антитіл, і ми були вже надалі убезпечені від цього штаму вірусу. Вікторія Романівна, мабуть, в цьому випадку лікарям, які працюють з дітьми, складніше, тому що вони зазвичай зустрічаються вперше з тими штамами вірусу. Скажіть, будь ласка, на що насамперед мають звертати увагу батьки? Які рекомендації? Ми про них говоримо щорічно, разом з тим не зайвим буде нагадати, адже Насамперед, звичайно, ніколи не займатися самодіагностикою, самолікуванням. Як би не протікала хвороба, звертайтесь до фахівця, щоб вам встановлений був діагноз. І, звичайно, різні бувають ситуації, але лікар, коли огляне, він зверне увагу на ті загрозливі симптоми, які не потрібно пропустити, які будуть спонукати батьків, скажімо, для того, щоб вони не сиділи вдома, а звертались за медичною допомогою надалі. Це температура, яка не збивається, млявість у дитини, судоми, рвота, понос, якісь висипання геморагічні. Я завжди кажу, краще за батьків ніхто дитини не знає. І тому вони бачать зміни в здоров'ї дитини, і наскільки дитина міняється, тільки мама може сказати, от моя дитина зовсім не така, як вона була раніше. Тобто щось маму тривожить. І коли от маму щось тривожить, то, звичайно, варто не сидіти вдома, а звертатись до лікаря. Якщо ми говоримо про дорослих, зазвичай минулого року була така статистика, що саме на той H1N1 хворіли люди працездатного віку, які, скажімо так, від 35, скажімо, років до 45, велика частина. І це люди, які дуже рідко звертаються до лікаря. Зазвичай вони займаються тим самолікуванням, скажімо так, ведмежу послугу створює і реклама медичних препаратів. Почули, значить, цим я вже буду лікуватися, я вже знаю. Як часто вам доводиться зіштовхуватися, Валентину Олексіївну, з наслідками того неправильного встановлення діагнозу і неправильного лікування серед дорослих?
Ви знаєте, доводиться зустрічатися з такими випадками, коли люди займаються самолікуванням, коли люди тягнуть з поступленням в стаціонар, коли люди не викликають дільничого лікаря до себе. Звичайно, і це все потім виливається в вірусну грипозну пневмонію, з якою дуже важко справлятися. Що така ситуація? В попередні роки лікарня була забезпечена противірусними препаратами, саме прямої дії з доказовою ефективністю, з оселтамівіром, занамівіром. Ми очікуємо на цей підсезон, що нам теж ми будемо мати, будемо забезпечені цими препаратами, але наразі ми їх не маємо. І чи зможемо ми допомогти в такому випадку, коли в нас не буде тіотропного лікування в таких для таким людям, я не знаю. Ми дуже надіємося на те, що ми будемо забезпечені. В чому проблема? Скажімо, на рівні міністерства не відбулися ті закупки, не відбулися на рівні міста? Я знаю, що в цьому напрямку працює наша адміністрація. Ми дуже надіємося, що це все здійсниться. Скажіть, будь ласка, найбільша проблема хворих дорослих, в чому вона полягає? Якщо ми говоримо про той грип і гострі вірусні інфекції? Ну, проблема така, що грип взагалі він мало контрольована інфекція. Невідомо, як у кого ця хвороба себе поведе, як якому в залежності від стану, загального стану організму, від ситуації і від поведінки хворого теж залежить, як взагалі ця хвороба пройде. Це може хвороба пройти за декілька днів і людина забуде про неї, а можливо це буде і ускладнення, і часто і смертельним наслідком. Тому потрібно завжди пам'ятати, що це є важка хвороба. Перш за все, це є важка хвороба, яку потрібно вилежати, яку потрібно проконсультувати у фахівця. І при найменших підозрах, що хвороба протікає не так легко, як очікувалось, негайно потрібно госпіталізуватися в стаціонар. В стаціонарі ми постараємося допомогти. Зазвичай називається лише один шлях передачі ГРВІ – повітряно-крапельний. Чи він є справді єдиним? Чи маємо… Основний – це повітряно-крапельний, але… В одному садочку, скажімо так, з Великобританії провели такий дослід. Вони просто заставили діточок частіше мити руки. І прийшли до висновку такого, що серед відвідувачів цього дитячого садочка захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції була нижчою, як в інших таких закладах. І тому, крім повітряно-крапельного, такий побутово-контактний шлях передачі теж для вірусних інфекцій є актуальний. Що потрібно пам'ятати родині людини, яка захворіла, піднялася температура, чхає нежить? Що варто пам'ятати, аби уберегти родину від поширення? Чи можливо уберегти родину від поширення тієї хвороби? Аби не було так, що захворів внук, а потім закінчилося все дідусем, а потім ми знову вернулися до внука. Потрібно ізолювати хворого в окрему кімнату при можливості. Потрібно виділити окремий посуд, провітрювати приміщення, проводити вологе прибирання, дотримуватися кашлівого етикету, маски при необхідності. І взагалі, саме головне, що от я б рекомендувала, не бути безучасним до своїх родичів, викликати медиків. Тому що людина, коли хворіє, вона може бути, ну, розумієте, не повністю розцінювати свій стан. Угу. Дорослі люди не хочуть йти до лікаря. Я полежу, і так далі. Мені настільки погано, що я не можу спуститися до швидкої допомоги і так далі. Ні, не можна бути безучасним. Потрібно спасати своїх близьких, потрібно викликати швидку допомогу, потрібно викликати лікаря,
щоб лікар подивився зі сторони свіжим поглядом. Можливо, цій людині вже погано, можливо, в неї вже наростає інфекційно-токсичний шок. І аби поруч, і ви безучасні, тому що вас просять не викликати. Нікого. Вікторія Романівна, часто можна почути від бабусь, від дідусів, куди ти ведеш дитину, вона хвора. Чи правильне таке судження? Якщо ми говоримо про ГРВІ і дитячі населення, і дітей. В яких випадках треба, в яких Наскільки я знаю, дільничі педіатри викликають дільничих педіатрів додому, до пацієнтів. І можливе відвідування в поліклініці фахівця, і можливе звернення, скажімо, медичний заклад, чи дитячу міську лікарню, чи обласну, чи до нас в інфекційну лікарню. Якщо дитина хвора і потребує допомоги, то або треба викликати фахівця додому, або звернутися вже за якоюсь певною адресою. Але чи можна гуляти на відкритому повітрі, чи це небезпечно? Гуляти на відкритому повітрі для здорової дитини треба і потрібно, і якнайбільше. Тому що на відкритому повітрі, як правило, не буває якогось інфікування. Це повинно бути, скажімо, близький контакт, скупчення. Тобто, а як ти гуляєш і з дитиною в парку, за ручку, дуже добре, тобто, гуляйте на здоров'я. Тобто, більше має значення, в якому транспорті ти їдеш, в якому транспорті ти їдеш. Ну, транспорт – це вже закрите приміщення, скажімо так, так. А якщо ти на відкритому повітрі, то, будь ласка, гуляйте з задоволенням. Скажіть, будь ласка, який режим дня дитини має бути, яка йде на одужання вже? От ми начебто вже перехворіли. На що варто звертати увагу? Чи треба звертати увагу на раціон? Що їсть хвора людина, хвора дитина? Режим дня дитини, яка одужує, повинен бути. Це достатній сон, одягатись по погоді, старатись погуляти. Раціональне харчування. Можливо, вітаміни якісь попити в цей період. І от так от підготуватися до подальшого відвідування дитячого садочка і школи. Звичайно, не потрібно так, коли дитина хворіє. От сьогодні в неї 38 температура, завтра 37,3, а вже післязавтра вона йде в дитячий садочок чи в школу. Це зовсім неправильно. Треба, щоб дитина трошки побула вдома, адаптувалася, а тоді знову відвідувала дитячий заклад. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про хворих, які вже дорослі, які вже навіть пролікувалися, чи то вдома, чи то в стаціонарі, на що в подальшому мали би звертати вони увагу і їхні родичі? Адже, мабуть, той життєвий багаж, ну, зазвичай життєвий багаж, він включає в себе і низку хронічних захворювань. Ну, потрібно звертати увагу на своє самопочуття, на температуру, періодично виміряти температуру, звертати увагу, чи нема такого, чи не зберігається ще кашель. Можливо, пізніше приєдналася пневмонія, може бути пізні. Чи не з'явилася задишка, можливо, це розвинутися ускладнення зі сторони серця, таке як міокардіт. Ну і так далі, звертати на себе увагу. Просто більш уважно ставитися до власного здоров'я, до власного самопочуття. І при потребі знову звертатися до лікаря, можливо, потрібно здати аналіз. Насамперед, по суті, зараз ми вже говоримо про ту таку погоду не надто комфортну, на вулиці дощ снігом. Скажіть, будь ласка, що варто? Вийти на вулицю, хай на 5 хвилин, але а чи все-таки побути вдома, аби убезпечити себе від того переохолодження? І побути вдома. Насамперед. І то пам'ятати, що все-таки береженого Бог береже. Якщо людям доводиться працювати на відкритому повітрі, доводиться працювати з великою кількістю різних людей,
на що вони мають звертати увагу. І чи доречний той масочний режим на вулиці, як ми спостерігали свого часу, коли у нас була така пандемія того H1N1? Ну, можна сказати, що на вулиці, якщо ти йдеш по тротуару і ніде нікого немає, варто маску зняти. Краще подихати свіжим повітрям. Якщо ти знаходишся в приміщенні, де є багато людей, і хочеш себе якимось чином там оберегти, можеш одягати маску, якщо ти того хочеш. Чи вона виконує свою функцію? Вона не є панацеєю. Угу. Маска не є, можливо, якийсь там захист, звичайно, якийсь є. Вже ж не попадають тобі, скажімо, там прямо ті частинки, затримуються якісь там частинки слизу, на яких фіксовані віруси. Тобто будемо ходити в масці і не захворіємо. Будемо ходити в масці, можливо, не захворіємо, але це не є панацея. Якщо вона вже зволожилася, вона вже не захищає. Тобто насамперед пам'ятати, що бути уважним до свого здоров'я, любити себе і вакцинація. І поважати оточуючих. Дотримуватися кашлівого етикету, не кашляти на людей, а люди, пасажири повинні теж зробити зауваження іншим, навчати інших людей. Якщо не доведи Боже, захворів, краще побути вдома і вилікуватись. І викликати лікаря. Що ж, дякую вам, дякую всім, хто був з нами. Будьте здорові. Побачимось.